З розгляду резолюції про захист прав кримських татар починає літню сесію Парламентська асамблея Ради Європи. У ці хвилини засідання триває у Страсбурзі. Документ, зокрема, закликає Росію звільнити окупований Крим, забезпечити дотримання прав кримських татар та українців, припинити переслідування кримсько-татарських інституцій, зокрема Меджлісу, дозволити в'їзд на півострів лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву та голові Меджлісу Рефату Чубарову. Також вимагається провести прозоре розслідування безслідних зникнень противників окупації та припинити тиск на незалежні медіа, як то кримсько-татарський телеканал АТР. Впевнені, що ті правки, які подала Україна і які прийняті профільним комітетом по рівності і недискримінації, це теж додаткові досягнення. Зазвичай практика показує, що якщо комітет підтримує, їх підтримують ці правки і зал. Загалом ми оцінюємо дуже високоповажно сам текст, який підготовлений ісландкою, нашою колегою пані Сумною. Вона його готувала 2 роки. Її бекграунд міжнародного права, з прав людини засвідчує високу кваліфікацію її роботи, тому сподіваємося на більшість в залі. Голова російської делегації у ПАРі Олексій Толстой звинуватив у всіх бідах Криму Україну, буцімто Київ всупереч міжнародному праву перекрив воду на півострів та погіршив становище кримських татар. І назвав це покаранням кримчан за буцімто їх громадянську позицію. Про це повідомив член української делегації у ПАРі Олексій Гончаренко. Делегація з країни-агресора вимагає у ПАРі розглянути питання водопостачання до Криму, а також скасування українських санкцій проти нардепа та кума Путіна Віктора Медведчука.